Астрологічний прогноз на 19 листопада. Овен – вдалий період для реалізації ідей і планів попередньої доби. Цей день сприятливий для зміни форми або сфери діяльності, творчості та сімейних відносин. Ділові контакти і комерційні операції в недалекому майбутньому принесуть прибуток. Посилюється інтуїція, дар передбачення і переконання, що позитивно позначиться на відносинах з близькими людьми та колегами. Тілець. Якщо у вас є діти, постарайтеся приділити їм більше уваги. Ви зможете вирішити всі питання мирно, не вдаючись до сили батьківського авторитету. Пам'ятайте, виховують не вмовляння і погрози, а особистий приклад. Зірки обіцяють удачу в любовних справах. Близнюки. Чоловікам-близнюкам зірки радять нічого не переплутати і все робити вчасно. Ключ до успіху сьогодні – працьовитість і сумлінність. Жінкам-близнюкам зірки обіцяють удачу. Ймовірно, буде романтичне побачення або зустріч з давньою симпатією. Слід утриматися від легковажності і порожніх обіцянок. Рак. Ви захочете якимось чином відзначитися, але не варто поспішати, все одно цього зробити не вдасться. Постарайтеся залагодити старі справи. Сміливі проекти залиште на більш вдалий час. Цілком можливо, що ви трохи занедужаєте. У колі друзів або домашніх вам буде комфортно і добре. Лев. Не виключено, що робота зажадає від вас максимальної самодисципліни і організованості. Можливі й домашні клопоти. Зібраність і доброзичливе ставлення до оточуючих допоможуть зламати негативні тенденції дня. Діва. Сприятливий день для фінансових операцій. Зірки обіцяють прибуток. Ваш ентузіазм захопить оточуючих, змусить їх піти на співпрацю. Можливе укладання вдалих угод, просування по службових сходинках. Терези. День може початися з безпричинної тривоги, ускладнення в справах і в стосунках з протилежною статтю. Це призведе до невдоволення. Зізнайтеся собі, ви самі є причиною всіх неприємностей. Вам необхідно зробити остаточний вибір. Скорпіон. День з конфліктами, паперовою тяганиною, затримкою інформації і перевірками. Ні в якому разі не погоджуйтесь на вигідні пропозиції партнерів і колег. В особистому житті будьте готові до непорозумінь. Негативне ставлення до вас оточуючих людей може розбудити агресію. Проявіть стриманість. Стрілець. Несприятливий день для спілкування. Життєвий потенціал знижується. Прагнення допомогти або надати заступництво може привести до необачності, за яку доведеться довго розплачуватись. Розбіжності в колективі або негативні зміни в особистому житті виб'ють вас з колії. Обмежте спілкування – несприятливий день для досягнення поставленої мети або встановлення дружніх відносин. Козиріг – день розчарувань в партнерах. Раптові та непередбачувальні витрати, пов'язані з ризиком в комерційних угодах, негативно позначаться на сімейному бюджеті. Зверніть увагу на своє здоров'я. Можлива легка депресія, нездужання, головний біль. Постарайтеся не приймати все близько до серця. Ви не зможете переломити негативні тенденції дня, так як сьогодні від вас нічого не залежить. Водолій – сприятливий день для укладання угод. Не упустіть сьогодні можливості завести масу нових цікавих знайомств. Представникам творчих професій випаде нагода реалізувати свій творчий хист. Ваша сміливість вразить оточуючих людей. Однак будьте обережні з незнайомцями. Саме в цей день нові знайомства матимуть негативні наслідки. Риби. День відзначений боротьбою добра і зла. Скоріш за все, він почнеться з роздратування і сварок. Постарайтеся стримати себе у всьому, і тоді цей день не залишить неприємних спогадів. Не варто покладатися на когось. Робіть серйозні кроки для зміцнення свого становища. Це був астрологічний прогноз на 19 листопада.